Доброго ранку, 8.30, на Яподілля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Менше ремонтних робіт будуть проводити в Хмельницькому у 2020 році, порівняно з минулими роками. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, в міський бюджет щороку потрапляє все менше коштів у зв'язку із децентралізацією. Децентралізація, починаючи з 2017 року, працює в іншу сторону. На міські бюджети все більше і більше навантаження видатків, які не були притаманні міським бюджетам. І при тому скорочується дохідна частина, все більше повертають так званої реверсної дотації. І окрім того, наступного року у нас забирають акциз на паливо. Тобто, на жаль, при всьому бажанні ремонтів у місті буде проводитись у 2020 році ще менше. Володаря гран-прі фестивалю «Старицький театр-фест 2019» виставу «Політ над гніздом Зозулі» планують показати на фестивалі «Мельпомена Таврії» в Херсоні. Про це повідомила керівник літературно-драматургічної частини Полтавського театру Ольга Коваленко. Нагадаю, переможцем цьогорічного всеукраїнського театрального фестивалю, що відбувався в Хмельницькому з 13 до 20 жовтня, стала постановка режисера Сергія Павлюка. Її представили актори Полтавського театру Миколи Гоголя. Сам режисер працює в Херсонському театрі імені Миколи Куліша. Яку реакцію викликала постановка та як працювали над нею автори, довідувалася Тетяна Ворожцова. Цей текст звучить на татарській мові. Трагікомедію «Політ над гніздом Зозулі» Кена Кізі привезли на фестиваль актори Полтавського театру. Сьогоднішня вистава вражає драматичністю, вражає глибиною, акторською майстерністю. Дуже, ну, як на мене, не дуже весела тема. Божевільний дім. І, ну, актори причудово грають, показуючи трагічні речі, якийсь сміх. Військовий Сергій Гільчук з Білої церкви у Хмельницькому театрі імені Михайла Старицького вперше. Дійсно, мені дуже сподобалось, тому що, ну, ось ми посещали Київський театр, посещали Білоцерківський театр Сексаганського. Дуже добре грають ролі. У нас хоч і час зараз до 21:30, тобто ми тут, але я думаю, ми порушимо розпорядок і залишимось до кінця. Актор облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Олександр Віт каже, вистава йому сподобалась. Дуже подобається те, що немає, так би мовити, ілюстрації. Ну, коли воно вже є закладено драматургом, певна дія, певні характери. І актори дуже чітко існують в запропонованих обставинах, цікаві типи. Керівник літературно-драматургічної частини Полтавського театру Ольга Коваленко каже, коли вийшла вистава, створився великий ажіотаж та розголос. Тут всі ролі, скажімо так, це не тільки Мак Мерфі, це всі персонажі в цій виставі вийшли зовсім іншими по акторському наповненню саме нашої трупи. І для акторів це було надзвичайне випробування. Постановку вистави на замовлення Полтавського театру здійснив головний режисер Херсонського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк. Ми посвятили цю виставу кримським татарам. І саме монолог, який є у автора, в нас починається монолог татарською мовою. От. І саме, можливо, цей момент актуальності, коли влада намагається знищити особистість, це спілкування між людьми, розкриття людських душ. Те, що є в романі, те, по суті, є в нас, але це наша така оригінальна буде сценічна версія. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сім дорослих та юніорів Хмельницької області боролися в складі збірної України за нагороди 9-го чемпіонату світу з комбат-дзюдзюцу в Києві. Троє стали володарями 4 медалей, повідомляє президент обласної організації Федерації комбат-дзюдзюцу Олександр Марчук. Олена Грабарець Хмельницького клубу «Комбат» стала чемпіонкою світу серед жінок. Микола Мартинюк, який представляє хмельницькі спортивні клуби «Комбат» та «Сокіл», став дворазовим срібним призером серед дорослих. Андрій Хрипенюк, вихований Шепетівського клубу «Юний локомотивець», також добув срібну нагороду серед юніорів. У підсумку Україна отримала командне золото. Друге місце посіла збірна Казахстану, третє – Азербайджану. Зі слів Олександра Марчука, змагалися на чемпіонаті світу з бойового джиу-джитсу 250 учасників з 20 країн світу. А готували бійців цього контактного бойового мистецтва тренери Олександр Марчук, Вадим Будзихівський, Станіслав Кушик, Олег Рудіч і Дмитрач.
На тренуванні чемпіонки світу та срібних призерів змагань побував наш кореспондент Андрій Гуменний. Його репортаж ви побачите в наших наступних випусках новин. За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 13:30.